Україні. Продовжуємо говорити про найцікавіші ранкові новини. Я Катерина Сривкова. Вітаю. На сході 49-річний лейтенант підірвався на міні. З тяжкими пораненнями його доправили до лікарні. Вже у шпиталі медики з'ясували, що це була пластикова дистанційна міна. Використання такої зброї заборонене не лише Мінськими угодами, а й міжнародними конвенціями. У штабі ООС проведуть розслідування. Зібрані матеріали разом із осколками боєприпасу передадуть міжнародним наглядовим організаціям. За добу ворог 4 рази відкривав вогонь по українських укріпленнях поблизу Талаківки, цілив із протитанкових гранатометів. А біля Кримського накривав із гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Бійці об'єднаних сил відкривали вогонь у відповідь і вгамували ворога. У разі нового російського вторгнення Кремль дорого за це заплатить. Про це йдеться у спільній заяві держав Великої Сімки. Саміт глав МЗС країн відбувся напередодні у Британії. Значна частина зустрічі була присвячена обговоренню ситуації на українському кордоні. Країни закликали Росію до деескалації та поваги міжнародних зобов'язань, зокрема прозорої військової активності. У Кремлі анонсували нові перемовини Байдена та Путіна щодо України. Сильне військо – це запорука безпеки. Саме тому українські винахідники активно працюють над новими розробками, а Міністерство оборони обіцяє профінансувати їх наступного року. Оборонний бюджет 2022-го – найбільший за весь час незалежності. В цьому році Міністерством оборони і Збройними силами України передбачено ряд заходів по реалізації ракетної програми, якою, зокрема, передбачається комплектування 2-го дивізіону ракетного комплексу «Нептун». 5 поліцейських потрапили до лікарні у Харкові. Правоохоронців викликали жителі одного зі спальних районів, щоб ті припинили бійку між молодиками. Та хулігани не тільки не підкорилися вимогам поліції, а й кинулися з кулаками на патрульних. Також застосовували газові балончики. Врешті нападників знешкодили, 7 із них затримали. 10 дітей отруїлися у Новояворівську на Львівщині. Їм стало зле після закінчення хокейного матчу на льодовій арені. 4 підлітків доправили до місцевої лікарні. Що спричинило отруєння, з'ясовують медики та спеціалісти з департаменту з питань цивільного захисту. В Україні кількість нових інфікувань ковідом поступово зменшується. Минулої доби медики підтвердили понад 5 тисяч заражень, від ускладнень померли 238 пацієнтів і понад 2,5 тисячі хворих доправили до лікарень. Найвищі показники поширення ковіду в Києві, на Дніпропетровщині та Волині. Від початку вакцинальної кампанії в Україні імунізовані майже 12,5 мільйонів громадян. У Туреччині 5 людей інфіковані омікроном. Новий штам коронавірусу виявили в Стамбулі та Ізмірі. У недужих легкі симптоми, ушпиталення вони не потребують. Це підтверджує висновки Всесвітньої організації охорони здоров'я. Омікрон не спричиняє серйозних наслідків і може взагалі не проявитися. Щоправда, заразніший за дельту і до того ж знижує ефективність вакцини. Загалом минулої доби у світі зафіксували 435 тисяч нових випадків ковіду, найбільше у Великій Британії, Франції та США. Понад 4 тисячі людей померли від ускладнень. До 4 зросла кількість загиблих унаслідок вибуху на Сицилії. Ще 5 людей вважають зниклими безвісти. Рятувальники й далі розбирають завали. Нагадаю, в суботу в місті Равануза вибух зруйнував 3 житлові будинки. І ще 4 прилеглі будівлі пошкоджені. За попередніми даними, там стався витік газу. Ми почули гучний тріск, одразу відчинилися двері і посипалися вікна. Ми не розуміли, що сталося. Перервали службу та кинулися на поміч. Коли підбігли до місця вибуху, все було охоплене полум'ям. Рятувальники прибули миттєво. Сказали, витік газу. До Іраку вже повернулися понад 3,5 тисячі мігрантів, заявили в МЗС країни. Для цього організували 9 авіарейсів. Майже 4 сотням нелегалів довелося видати нові паспорти замість втрачених. Раніше іракський уряд виділив понад 200 тисяч доларів на повернення своїх громадян, які застрягли на кордоні Польщі та Білорусі. Водночас Європейський суд із прав людини зобов'язав Польщу надати притулок усім нелегалам, які вже потрапили на польську територію.
Американський блогер розкрив справу 20-річної давнини щодо зникнення двох підлітків. Джеремі Сайтс, дайвер, який знімає відео для свого ютуб-каналу, розпочинав як мисливець за підводними скарбами, врешті почав цікавитися нерозкритими поліцейськими справами. Наштовхнувся на зникнення дівчини та хлопця у штаті Теннессі. У квітні 2000 року вони разом поїхали на вечірку, відтоді їх ніхто не бачив. Використовуючи спеціальні сканери, блогер прочесав місцеву річку, врешті знайшов на дні автівку. Номерні знаки збіглися, всередині було два тіла. Результати ДНК-експертизи поки що не оприлюднили. Я перевірив не одну водойму, врешті дійшла черга до цієї річки. Коли я виявив автівку, це виглядало ніби нещасний випадок. Пара, ймовірно, з'їхала з дороги, але не було жодного свідка аварії. Тож цілих 20 років батьки не знали, куди поділися їхні діти. Українець став найкращим іноземним студентом Королівської військової академії сухопутних військ у Великій Британії. Блискучі результати у навчанні продемонстрував кадет Павло Лейсі. За це одержав відзнаку «Міжнародний меч». Нагороду українцю вручила її королівська високість принцеса Анна, а начальник генштабу британської армії передав курсанту почесну медаль. Навчальний заклад щороку обирає найталановитішого студента. Цьогоріч в академії навчаються офіцери з 26 різних країн. Від взуття і до головних уборів. І це не про людський гардероб. Дедалі популярнішим стає одяг для чотирилапих. І це не просто модна забаганка власника. Ветеринари кажуть, теплі речі для цього, для хатнього улюбленця необхідні. Які дають поради та у що найкраще вбирати, дивіться у наступному матеріалі. Хвост! Хвост! Єс! Ліш! Сіт! Хорошо. Знайомтесь, так бездоганно команди господині виконує Джек Рассел Тер'єр Джері. Йому 4 роки та бордер Колі на ім'я Чакі. Песику 2 роки. Ірина – власниця собак. Своїм улюбленцям дівчина купує одяг за сезоном. Головний критерій – практичність. На зиму я беру функціональне, мені подобаються попони і обов'язково дождевики. В попоні мені головне, щоб ткань була по-настоящему, ну, не для красоти, знаєте, а дійсно согріваюча. І щоб попона не сковувала їх движення. Теплі речі для чотирилапих – не примха господині чи данина моді. Радше потреба, розповідає ветеринар Вадим Мерва. Більшість животних, які зараз популярні, вони виведені і живуть територіально взагалі в інших кліматичних поясах. Например, там та же сама чихуахуа, это мексиканская собака. Эти животные природно живуть в теплому кліматі. І в нашому кліматі для них достатньо холодно. Та привчати хатнього вихованця до одягу також потрібно правильно. І чим раніше, тим краще. Ветеринар радить не гнатися за брендами та дизайном. У гардеробі для тварин важлива якість матеріалу. Зараз популярна новорічна тематика. Це більш декоративний елемент, але він також дуже актуальний на зараз. Це йдуть ось такі костюмчики, як від Діда Мороза, ось такого плану. Йдуть також інший варіант, це буде вже з поясом. Ось такий, він більш м'якенький, такий дуже класний. Дедалі більше господарів починають одягати своїх котів та собак і не лише взимку. Нині в магазинах є все необхідне – від чобітків до головних уборів. Звертають увагу продавці і на сезонність товару для тварин. Ось такі плащовики, вони досить непогано захищають від вітру, але від дощу вони можуть трошки промокати. У нас зараз з'явилася нова лінія одежі зимньої, у них йде більш таке міцне покриття, яке захищає не тільки від вітру, а й від дощу, дуже добре відсовхує саму вологу, тому це досить допомагає. Шопінг для чотирилапих обійдеться власникові від 400 до 1000 гривень. Все залежить від уподобань та розмірів улюбленця. Ольга Клюєва, Олена Мендалюк, новини телеканал Інтер. Напівоголений забіг Санта-Клаусів відбувся в угорській столиці. Понад 40 атлетів у різдвяних купальниках бігли мальовничими вулицями Будапешта. Це багаторічна традиція, мета якої – зібрати кошти для дитячої благодійної організації. Торік захід скасували на тлі пандемії. Цього ж разу учасникам дозволили зібратися. Вони вітали містян і туристів, а також позували для фото. І поки що це все. Повертайтеся о 9-й, покажемо вам більше.